Наш любий край – така назва благодійної виставки робіт декоративно-прикладного мистецтва, яку презентувала майстриня з художнього розпису по кераміці Оксана Мецгер у Мукачівському палаці культури і мистецтв. В цій виставці я хотіла якби підвести підсумок своєї роботи за останні 17 років. Тому що декоративно-прикладною творчістю, а саме розписом по кераміці, я займаюся дуже давно. Але ніколи я не представляла таку збірку своєї творчості у Мукачеві. Вона називається «Наш любий край», тому що Закарпаття – це дуже благодатний край, срібна земля. Це я постаралася показати у цих своїх творах, котрі я представила на осуд наших поціновувачів мистецтва. До уваги поціновувачів краси експозиція представляє біля 40 творів з різноманітними тематиками та манерами виконання. Є і стара тематика, як от, скажімо, у рамочках. Отак, у рамочки я старалася, якусь тему, скажімо, підібрати. Оця тема у моїй творчості присутня дуже давно, практично я з неї починала, якби, свою творчість, саме туристичні оці варіанти. Потім у мене дуже багато рослинності закарпатської, тобто тут і первоцвіт, і едельвейс, і ожина, і шипшина. Є частина так званих оберегів, тобто символи обереги чи коди, тобто це символ, котрий несе певну інформацію. Роботи на виставці можна придбати і тим самим допомогти нашим захисникам. 25% вилучених коштів буде передано на виготовлення перископів для українських військових. Дана виставка є частково благодійною, тому що 25% ми перераховуємо на потреби армії, а саме ми передамо ці кошти Максу Адаменко, який з групою таких самих ініціативних людей виготовляють перископи. Я сподіваюся, виставка в нас іще триватиме, я сподіваюся, що ще хто не знав, хто не дійшов, буде мати змогу прийти і придбати речі таким чином, внести свій внесок у нашу перемогу. Варто знайти час, аби відволіктися на позитив, красу і зробити добру справу, що наблизить нас на крок до перемоги, підтримати захисників України.